Доброго вечора. Як завжди, у цей час вас вітає наша команда інформаційників в студії Наталія Якобсон. Ознайомлю вас з останніми подіями, які сталися сьогодні у місті та в області. А на початку стисло про головне. Сьогодні в Миколаєві вперше відбулась Рада губернаторів. Про що говорили діючі із колишніми очільниками області у випуску далі. Лави рятувальників на Миколаївщині поповнились новими співробітниками. 26 нових пожежників присягнули на вірність професії. Миколаїв виборов право на проведення міжнародної конференції «Велофорум 2017». А далі про ці та інші події більш детально. Сьогодні відбулось перше засідання Ради екс-губернаторів Миколаївської області. На зустріч, що відбулась у закритому режимі, прийшли всі, хто очолював область протягом 2 десятиліть. 5 голів облдержадміністрації відгукнулись на пропозицію чинного очільника Миколаївщини і прийшли на перше засідання цієї ради. Олексій Савченко вручив Вадиму Мерікову почесну відзнаку, подякувавши йому за роботу в найтяжчі перехідні роки. Екс-губернатори теж зробили чинному керівнику облдержадміністрації подарунок – книги біографії українських гетьманів. А далі засідання відбулось у закритому режимі. Хоча орган є дорадчим, проте, на думку Олексія Савченка, потреба створити його є. Питання, які ми сьогодні обговорили, дуже проблемних питань, але досвід моїх колег дуже важливий для мене. Чому? Тому що у мене обмаль часу. Я не хочу його витрачати. Я хочу побудувати свій шлях таким чином, щоб урахувати всі помилки, які вони допустили, і не допустити помилок в своїй роботі. Екс-губернатори підтримали такий крок Олексія Савченка. Велика подяка до вас, що ви започаткували. Це дійсно річ, яка потрібна для області, тому що ніколи не було преємственності. Кожний очільник ОДА зміняв іншого і розповідав про попередників. Проблемні питання вже окреслені. Земельні проблеми, сплата податків – це лише верхівка айсбергу. Олексій Савченко планує вирішити їх найближчим часом. Підняв питання, яке сьогодні, це стосовно несплати податків за користування сільськогосподарськими землями. Це сьогодні гостре питання. Чому? Тому що у нас є громади, які ми вже перевірили, ви мали можливість подивитися, що я зробив розпорядження. Стосовно цього розпорядження, я не міг раніше його вам довести, але я вже довожу по факту, ми зробили перевірку, і стосовно цієї перевірки ми виявили 5 тисяч гектарів землі, але за 1500 тільки сплачуються податки. Однак Олексій Савченко пообіцяв підтримувати ті підприємства, які працюють згідно з законом. Серед питань до екс-губернаторів, чим вони займались весь цей час. На перше місце колишні очільники області поставили власні родини, адже під час перебування на держслужбі саме їм вони приділяли найменше уваги. А от політичної кар'єри намагаються уникати. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулася міжвідомча нарада очільників правоохоронних органів та державної виконавчої влади. Після зустрічі прокурор та начальник головного управління Нацполіції в ході прес-конференції звітували за поточний рік щодо стану протидії злочинності на території Миколаївської області та відповідали на актуальні запитання журналістів. Серед позитивних змін відмітили незначний, але важливий для регіону ріст показників розкриття злочинів. Вперше за 10 місяців, саме в жовтні місяці, ми отримали рівень розкриття злочинів вище середньоукраїнського. Це вперше. Відсоток невеликий. Якщо ми до цього розкривали лише кожен п'ятий злочин, то тепер розкриваємо кожен четвертий. Однак більшість злочинів скоюється саме у місті, а не по області. Тому визначення проблем в організації роботи всіх правоохоронних органів, розгляд стратегії у профілактичній роботі та розслідуванні злочинів і стало основною темою наради. Критика, що лунала на адресу роботи Національної поліції, дуже вірно, багато є і нарікань, багато є і на організацію роботи, нарікань на організацію роботи. Нарада не обмежувалася темою вуличних правопорушень, але оминули хвилю злочинів проти власності. Було зачіплено питання також і діяльності організованих злочинних груп,
і фіксації їх діяльності на території області. З цією метою було запрошено нас і представників департаменту, які ведуть боротьби з наркозлочинністю. До проблемних питань журналісти віднесли і часті зникнення дітей та підлітків у регіоні та останні кримінальні події жовтня. Цікавилися справами за участю посадових осіб різного рівня, але на більшість питань чіткої відповіді не отримували, адже певна інформація щодо судових справ не може розголошуватись на заходах такого формату. А справи щодо популярних лотомаркетів, які у населення асоціюються виключно з гральним бізнесом, взагалі відносяться до управління захисту економіки Національної поліції. Якщо не буде ефективної роботи звичайного патрульного поліцейського, від ефективної роботи слідчої оперативної групи, яка виїжджає по гарячих слідах, каже, від моменту першого фіксування, то ми результату не отримали. Наша нарада була сьогодні зорієнтована саме на цих людей. На результати ефективних змін чекають вже до кінця року. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У вогонь, воду і мідні труби. В Миколаєві на вірність професії присягали хлопці та дівчата, які готові стати пожежниками та рятівниками. Вони повинні будуть мужньо виконувати свою роботу і не боятися надзвичайних ситуацій. Наш полковник, група первинної підготовки для урочистого прийняття присяги вишикована. На Миколаївщині поповнилися ряди Держслужби з надзвичайних ситуацій. 26 нових співробітників ДСНС успішно пройшли курс і приступили до роботи. 4 місяці тривало навчання майбутніх рятівників, 3 місяці хлопці і дівчата вивчали теоретичну частину, а місяць – практичних занять на базі Головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Слухачів курсів первинної професійної підготовки за робітничою професією «Пожежний рятувальник» зі вступом до лав служби порятунку привітало керівництво управління. Поповнять ряди колективів державних пожежно-рятувальних частин нашого Миколаївського гарнізону, який має дуже славетні визначні традиції. Як показав екзамен, більшість з них освоїли на досить таки високому рівні дані знання, які були надані в стінах навчального пункту. І ми впевнені, що вони їх будуть використовувати в практичній діяльності на 100% правильному рівні. Научился бойовому розвертуванню, підніматися на етажі по лестницям. За період навчання отримав великий багаж знань. У Миколаєві відбудуться перші ігри героїв. Ареною змагань пара спортсменів, учасників АТО, стане фізкультурно-оздоровчий комплекс університету кораблебудування. Це зараз у фоку Національного університету кораблебудування «Тиша». Триває підготовка до початку змагань, що відбудуться цієї суботи. А за кілька днів тут свою любов до життя і силу духу демонструватимуть справді незвичайні люди. Тренера нашего клуба уже давно, уже 2 года как имеют практику в работе с лицами, которые получили травмы, получили ампутационные какие-то моменты в ходе боевых действий. Кроссфит – это та система, которая как никакая подходит для такого, решения такого рода вопросов, потому как это функциональные движения, которые выполняются постоянно всеми, не только ребятами, атошниками в быту, помогает поддерживать физическую форму. Проект «Ігри героїв» створений за прикладом американського проекту «Working Wounded Games», в якому беруть участь люди з травмами, отриманими в результаті бойових дій або за інших обставин. Перші «Ігри героїв» відбулись у травні в Києві, потім долучились інші міста. Загалом цей проект вже об'єднав 70 учасників. Миколаївські змагання організовані за ініціативою Миколаївської організації партії «Блок Петра Порошенка» спільно з громадською організацією «Оберіг». Когда мы изначально увидели информацию, сюжет «Игры в героев», да, были просто слезы в глазах, потому что это действительно уникальный вызов, вызов всему человечеству. Да, люди, которые получили ранения, люди, которые получили такие серьезные травмы, они не ушли в депрессию, они не закрылись себе, они дают вызов всем нам. Головна мета подібних проєктів – показати людям, які отримали важкі травми, що життя триває, і вони є його активними учасниками. Цьому сприятиме і комплекс вправ, які виконують спортсмени. В кросфіт активно применяється бег, плавання, прыжки на скакалки, гребля на грибном тренажері, на велосипеді, робота з отягощеннями, з гирями, з м'ячами, з штангами, з гантелями. Також дуже широко включаються гімнастичні движення, такие как подтягивания, отжимания, выходы силы на кольцах. В общем, это универсальный, из каждого вида спорта взяли самое лучшее.
Ігри героїв у Миколаєві повинні стати пілотним проєктом, поштовхом до розробки глобальної програми з фізичної та соціальної реабілітації військовослужбовців, які отримали важкі поранення у зоні АТО. На даний момент це буде старт, це буде показательне виступлення. І, звісно ж, одразу формується у нас кілька груп людей, які будуть займатися активно. І найголовніше, на що ми робимо акцент, це не буде единичний случай. Ми хочемо, чтобы была прописана социальная программа, да, по поддержке таких ребят. Програма перших ігор героїв включатиме в себе показові виступи з кросфіту спортсменів з різних міст України, а також створення миколаївської команди серед параспортсменів-учасників АТО. Всіх бажаючих подивитись це справді непересічне видовище чекаємо 5 листопада о 14 годині у спорткомплексі Національного університету кораблебудування, проспект Героїв України, 11А. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Модернізація «Укрзалізниці» та викорінення системи, що породжувала корупцію на підприємстві, дозволить вивести його з багаторічної кризи та відновити славу української залізниці. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман сьогодні під час відвідин філії Дарницького вагоноремонтного заводу. Сьогодні планом менеджменту «Укрзалізниці» передбачено низку заходів з модернізації підприємства, зокрема, будівництво нових вагонів, їх капітальний ремонт, придбання нових тепловозів, ремонт і будівництво пасажирських вагонів. Це план масштабної модернізації, який дасть можливість українцям отримати десятки тисяч робочих місць, зауважив голова уряду. Ми починаємо відновлення слави української залізниці і інвестувати кошти в те, щоб ми мали нормальний рухомий склад, виводили залізницю з тієї кризи, в якій вона сьогодні знаходиться. Прем'єр-міністр підкреслив, що підприємство, яке є потенційним мільярдером, за роки нечесного управління отримало купу проблем. Вже розпочинається робота щодо будівництва нових вагонів. В цьому році ви зробили чи зробите 100 вагонів, в наступному році не менше 800 нових побудуєте. Декілька тисяч відремонтуєте, це означає, що у вас буде робота. Але ті вагони, які ви сьогодні робите, вони не тільки потрібні сьогодні в Україні, а вони можуть бути продані і за кордон. Прем'єр-міністр наголосив, що заходи, які впроваджуються в «Укрзалізниці», зокрема щодо запровадження роботи в електронній системі публічних закупівель «Прозоро», зміни системи закупівель пального, автоматичного розподілу вагонів в країні, дають можливість знищити підстави для корупції у компанії. Я хочу сьогодні і напередодні Дня залізничника подякувати вам за вашу роботу. Запевнити вас у тому, що в фокусі нашої уваги, уваги уряду, є в тому числі і ваше підприємство. І для нас дуже важливо відродити національну економіку. А це можливо зробити тільки тоді, коли Україна буде виробляти національний продукт. За його словами, багато корупційних схем вже зруйновано, але це питання постійної боротьби. Стара система в «Укрзалізниці» бореться за те, щоб відновитися, але уряд цього не допустить, наголосив прем'єр-міністр. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні ж у Миколаївському обласному інституті після дипломної педагогічної освіти відбулось засідання колегії Департаменту освіти, науки та молоді облдержадміністрації за участі начальників відділів управлінь освіти та директорів професійно-технічних навчальних закладів, а також шкіл-інтернатів і позашкільних навчальних закладів. У ході засідання розглянули низку питань, що стосуються стану освіти в Миколаївській області. Перше основне – це кадрове питання. Дуже прискіпливо сьогодні будемо розглядати стан організації харчування в загальноосвітніх навчальних закладах Миколаївської області. У більшості шкільних їдалень відсутнє належне устаткування. Порушуються умови зберігання продуктів. У деяких дошкільних закладах зменшено видатки на харчування та скорочений штат медичних працівників і співробітників їдалень. Через інвентаризацію шкільних їдалень, відсутність необхідних продуктів в раціоні учнів, а також порушення санітарних норм в області, гостро стоїть проблема харчування у дошкільних та загальноосвітніх закладах. Це відбувається у тому числі через недостатнє фінансування. Риби – це стосується всіх перевірених районів. Молока, сиру, кисломолочного, масло вишневого, фруктів. Натомість є перетинання норм споживання олії соняшникової, круп, цукру. У наступному році влада обіцяє винести проблеми харчування дітей у закладах освіти на обговорення. Безкоштовними залишають обіди для учнів молодшої школи та дітей пільгових категорій.
Не залишилося без уваги і питання освіти. У Миколаївській області триває проведення Туринського процесу. Це напрямок пов'язаний з модернізацією мережі професійно-технічних навчальних закладів Миколаївської області. Наш регіон до апробації методології Туринського процесу долучився 2016 року в рамках пілотного проєкту «Туринський процес. Розвиток потенціалу регіонів». На порядку денному колегії освітян було багато інших питань. Це оплавлення організація, це капітальні поточні ремонти, це організація навчання дітей-сиріт в нашій області, це результати компанії оздоровлення, яка була у нас влітку, і так само деякі питання, які пов'язані от з сучасним становищем. Сьогодні, скажімо, виноситься на обговорення програма «Освіта» на 2017-2021 роки, яка буде вибудовує стратегічний напрям розвитку освіти Миколаївської області. Ми сьогодні вперше її презентуємо. Олена Спірюгова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники Агенції розвитку Миколаєва поділилися журналістами результатами впровадження проєктів розвитку міста. В малому залі засідань Миколаївської міської ради була й наша знімальна група. У серпні цього року американський фонд виділив понад 100 тисяч доларів на розвиток 4 проєктів, що впроваджуються комунальною установою Агенція розвитку Миколаєва. Вдалося на сьогоднішній день сформувати діюче підприємство, яке вже залучає кошти, яке проводить заходи в місті, яке виконує завдання, які ставила міська рада перед агенцією, які відповідно ставить міський голова, і які ті завдання, які на сьогоднішній день є для міста Миколаєва проривними. Для нас головне – це створювати дійсно якісний вплив на ті речі, які відбуваються в місті. Основні проекти шостимісячної грантової угоди з фондом – це співпраця з громадськістю, урбаністика, створення публічного простору для городян та найважливіший – інвестиційна привабливість Миколаєва. Іншими словами, це створення інвестиційних паспортів для підприємств. Мы уже провели встречи с более чем 50 компаниями города, также с креативными людьми, так как эта сфера тоже является очень интересной. И на данный момент копаем этот аналитический материал, анализируем всю информацию, которую получили, и запаковываем ее в инвестпаспорт, который будет сжато, но точечно показывать сильные стороны нашего города. Що стосується інших проєктів, то вони в фазі розробки. В агенції обіцяють до кінця року представити концепт проєкт розвитку вулиці Соборної та одноіменної площі. В принципі, тому по Соборній площі ми у цьому місяці вже починаємо соціологічні дослідження, проводимо фокус-групи та деякі опитування, щоб дослідити, в принципі, її функціональне призначення, її бачення очами жителів, очами бізнесу, очами жителів безпосередньо Соборної вулиці. І далі також будемо працювати над концепцією її розвитку подальшого. Наразі агенцією розвитку надано понад 70 консультацій та реалізовано 8 мікропроєктів. Ще 5 у процесі. Директор Агенції розвитку Миколаєва закликав соціально активних городян долучатися до розвитку та благоустрою міста. Олександр Гордієнко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках освітнього проєкту «Темпус» до Миколаєва завітала доктор Астонського університету з Бірмінгему Сьюзан Гартон. Одним із пунктів програми відвідин британського гостя стала зустріч з миколаївським міським головою Олександром Сенкевичем. На зустрічі, окрім Сьюзен Гартон та очільника міста, також були присутні представники Національного університету імені Василя Сухомлинського, в якому до кінця тижня Сьюзен Гартон ділитиметься досвідом з майбутніми магістрами в спеціальності англійська мова і література. Ми проводимо, і вже не перший раз, совмісне заняття в парі. Наш преподаватель нашої кафедри і преподаватель, який приїжджає з Великобританії, з Астонського університету. Ми совмісно проводимо пари. Міський голова зізнається, що з іноземною мовою в нього завжди були досить напружені відносини, аж поки він не почав займатися IT-бізнесом, яким тепер керує його дружина. На сьогодні жити без знання іноземного язика вже не є можливим. Для того, щоб бути конкурентоспособним на ринку роботи, потрібно знати обов'язково який-небудь заграничний язик. Університет Сухомлинського на сьогоднішній день є партнером Aston University, і наша совмісна робота двох університетів, уверен,
скажется, ну, не то чтобы позитивно, а мегапозитивно на наших студентов. На завершення зустрічі Олександр Сінкевич подарував Сьюзен Гартон невеличкі сувеніри символікою міста. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївських працівників соціальної сфери привітали з професійним святом, яке офіційно відзначатиметься цієї неділі. Урочистий захід відбувся у Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії. День соціального працівника відзначають в перший тиждень листопада. В цей день професійне свято відзначають багато фахівців, котрі присвятили своє життя гуманній справі – роботі з людьми, які потребують допомоги і підтримки. Я залюбки вітаю всю область, кожен район, кожного соціального працівника в селі, в селищі, в районі з цим святом, тому що ця робота, вона важка. Кожен день, кожен рік зустрічаємо цей праздник. Ну, конечно, приятно. Конечно, что про нас не забывают. Наша работа связана с людьми, а самая трудная, самая такая работа – это работа с людьми. Так что приятно, когда замечают, отмечают, награждают. Сьогодні на Миколаївщині в системі соціального захисту населення працює понад 4 тисячі працівників. З нагоди свята в залі театру зібрали кращих співробітників сфери. У нас социальная сфера очень объемная в области. Вы понимаете, это вот, смотрите, вопросы занимаются вопросами охраны труда, оплаты труда, занятости, пенсионными вопросами, вопросами социального страхования. То есть довольно широкий спектр социальных проблем, на которых вот эти люди реализуют государственную социальную политику. Это очень важно, когда иногда проходят такие мероприятия, чтобы увидеть, какие люди работают и защищают население наше в таких тяжелых, экстремальных, так сказать, условиях, в связи с этим повышением тарифов, цен, задолженностью по зарплате. Поэтому очень надо такая сфера. Для гостей працівники театру підготували святкову програму. Акапельний спів, танці, віртуозна гра на скрипці. А кульмінацією заходу стало нагородження співробітників соціальної сфери почесними грамотами та відзнаками. Директора Первомайського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вже в 12-те в Україні проводиться щорічна виставка-конкурс дитячого малюнку «Я хочу жити в якісному світі». Основна мета проєкту – формування в свідомості дітлахів уявлення про якісну та безпечну продукцію, а також можливість реалізувати власні творчі здібності. У конкурсі беруть участь діти віком від 5 до 17 років. Учасники виконують роботи у трьох номінаціях – «Я пізнаю якісну продукцію», «Ми – архітектори якісного світу» та «Кращий плакат на споживчу тематику». Цього року на регіональному рівні надіслано більш ніж 300 малюнків – дітей з навчальних закладів, гуртків, позашкільних творчих організацій Миколаєва та області. Також в цьому році надіслані роботи дітей з Волинської області, Камінь-Каширський, районний будинок дитячої і юнацької творчості. Регіональне конкурсне журі аналізує малюнки та визначить переможців. В кожній номінації виділять 4 найяскравіші роботи. З них оберуть фіналістів. До речі, найбільш активна вікова категорія дітлахів – від 9 до 12 років. Така тенденція є незмінною протягом останніх років. То я бачу, що діти не тільки пропонують нам жити в якісному світі, а ще і вправляються в техніці живопису, там техніки, графіки і композиційному рішенні роблять. Цікаві роботи. І мені подобається те, що кожного разу я приходжу і дивуюся, тому що наскільки багата фантазія і уява наших дітей. За традицією, нагородження переможців всеукраїнської виставки конкурсу «Я хочу жити в якісному світі» відбувається у травні наступного року в дитячих навчальних закладах, котрі брали участь у проєкті під час останнього дзвоника. Всім дуже подобається цей конкурс і дуже щедрі подарунки кожен раз. Найкращі підприємства Миколаївської області, дітей нагороджують, завжди там по 50 нагороджених, тому дітей це спонукає до плідної праці і вони працюють завзято. Отже, сучасна малеча намагається самотужки створити якість свого життя, не перекладаючи цю задачу на дорослих. І в них це гарно виходить.
Приємно те, що сьогодні діти хочуть брати відповідальність за своє життя. Вони хочуть самі бути архітекторами свого життя, якості життя. І відповідально ставитися і до того, що вони вживають, і де вони живуть, і до природи, в якій вирощуються продукти харчування, до споживацьких функцій. Їхня формується як сучасних дітей 21-го століття. Денис Костенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І Миколаїв виборов право на проведення міжнародної конференції «Велофорум-2017». Це стало можливим завдяки громадській організації «Альтерспорт». А сьогодні активісти передали символ велофорума миколаївському міському голові Олександру Сенкевичу. Заявку на проведення велофоруму активісти подають не вперше. Проте лише зараз отримали можливість провести форум в Миколаєві. Тож у жовтні 2017 року до міста з'їдуться велолюбителі не тільки України, а й багатьох країн Європи. Проведение велофорума дает возможность все-таки уже начать конкретные действия по развитию велоинфраструктуры. Это такой проект, который кочует по Украине, за него нужно побороться, нужно подать заявку. Допустим, если мы хотим провести в 2017 году, надо подать заявку в 2016 году, ну и так далее, за год до проведения следующего мероприятия. Наразі в Миколаєві немає жодної велосипедної доріжки. Проте, як повідомив міський голова Олександр Сінкевич, до проєкту бюджету на наступний рік внесені зміни, які повинні посприяти розвиненню велосипедної інфраструктури в місті. На сьогоднішній день ми залучимо спеціалістів, а також людей, які, ну, скажімо так, мають в інших містах мають досвід впровадження таких велодоріжок. Громадська організація «Альтерспорт» вручила очільнику міста символ велофоруму. Олександр Сінкевич зізнається, що ця приємна новина трохи лякає, адже потребує відповідальності та результатів. Я сподіваюся, що до проведення велофоруму в нас вже буде що показати, як змінилось місто за останній час. З нагоди проведення міжнародної конференції «Велофорум-2017» в Миколаєві Олександр Сінкевич призначив свого позаштатного радника з розвитку велосипедної інфраструктури. Ним став Денис Моляка. Громадському активісту вручили відповідне посвідчення. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Тож це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наостанок хочу побажати приємного вечора, гарного настрою та лише позитивних особисто вам звісток і лишайтеся з нами.